паніки та йоду з респіратором та окулярами. Як діяти у разі аварії на ЗАЕС? Якщо аварія застала вас удома або в іншому приміщенні, залишайтесь там. Якщо ви на вулиці, зайдіть до найближчого доступного укриття. Після приходу з вулиці постарайтеся прийняти душ з милом без кондиціонера для волосся. Вуличний одяг помістіть у пластиковий пакет або герметичний контейнер. Обмежте надходження повітря зовні, вікна, двері та вентиляцію закрити, щілини та дірки заткнути, кондиціонери вимкнути. Пам'ятайте, радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому не треба чіпати стіни та дахи. Далі стежте за повідомленнями влади та служби з надзвичайних ситуацій. Що можна зробити зараз? Запастися питною водою та продуктами. Харчуватися їжею з холодильника можна, так само як пити воду, яка була набрана до аварії. Кип'ятіння води не очищає її від радіації. Головне у випадку радіаційної небезпеки захистити органи дихання. Підійде звичайний будівельний респіратор, маска чи ватно-марлева пов'язка. Очі захистять від потрапляння радіоактивного пилу герметичні окуляри. Також подбайте про підключений інтернет та інші засоби зв'язку, наприклад, радіо. Пити чи не пити йод? Вживати препарати йоду можна лише тоді, коли таку вказівку дасть ДСНС. У вас буде 2 години на те, щоб прийняти таблетку. Вона потрібна тим, хто перебуває в радіусі 500 кілометрів від епіцентру. Більш віддалені райони залежно від того, куди повіє вітер із радіоактивним пилом. Поки жоден сценарій подій на ЗАЕС не потребує вживання йоду. Вживати пігулку прямо зараз для профілактики не можна. Препарат діє лише на короткий проміжок часу та може спричинити порушення роботи щитовидної залози. Простіше кажучи, можна просто отруїтися. Залишатися в укритті слід до наступних вказівок влади.